Шкідливий орендар із УПЦ МП розірвали договір про винайм Києво-Печерської лаври. Дорога посівна, наскільки виросла вартість весняних польових робіт та виховання кулаками. Офіцеру, який побив строковика, загрожує до 12 років за ґратами. Головні новини 13 березня. Замить в ефірі 33 каналу. У студії Наталка Бахамент. Терор цивільних триває. Двома ракетами росіяни обстріляли школу в Авдіївці. На жаль, одна жінка загинула. На Сумщині росіяни атакували селище Знопновгородське. Жертвою стала теж одна цивільна особа. Четверо поранені. А годинами раніше, внаслідок удару по населеному пункту Куцурубської громади на Миколаївщині, ворожий снаряд забрав життя жінки та чоловіка 45 і 43 років відповідно. Крім того, ще трьох людей травмувало. О 7:20 ранку сьогодні через обстріл Куцурубської громади одного з населених пунктів загинула дві особи. Це чоловік та жінка. З-під завалів рятувальники змогли дістати сьомирічну дитину. І зараз його життю не загрожує небезпека, але він залишився сиротою. Також ще одна людина зазнала поранення, зруйновано чи дуже сильно пошкоджена біля 10 будинків. По всім іншим напрямкам ситуація спокійна. У навчальному центрі на Житомирщині офіцер у казармі побив ногами солдата-строковика. Точна причина інциденту невідома. Пізніше фігурант записав відео із вибаченнями та натякнув, що так нібито покарав хлопця за пияцтво. Де він знайшов такий вид дисциплінарної відповідальності, встановлюватимуть правоохоронці. Що загрожує чоловіку за службове знущання – у сюжеті. Жорстоко побив ногами. На Житомирщині командир навчального центру ЗСУ відлупцював строковика. З опублікованого аудіозапису зрозуміла причина. Солдат не попередив офіцера про візит полковника. Чому я проїбав сьогодні полковника? Ти за**ба! Не слышу ответа, сука! Я пьяный, я не пьяный, я серьезный. Почему ты проебал ебучий телефон? На відео молодший лейтенант Віктор Вітусевич. Свою провину чоловік визнав сам та записав відео з вибаченнями. Однак, за його словами, покарав він хлопця за пияцтво. Я був неправий і готовий понести покарання, на яке заслуговую. Але хочу сказати, алкоголь в армії – це недопустимо. Це смерть на фронті, ризик для життя всьому підрозділу, де б він не був, на навчаннях чи в районі виконування бойових дій. На інцидент одразу відреагували у навчальному центрі. Там засудили таку виховну роботу командира та на час розслідування відсторонили його від виконання обов'язків. Ми будуємо армію нового формату, де нема місця зловживанням та нестатутним стосункам. Винуватці однозначно понесуть суворе покарання. За результатами розслідування буде прийнято відповідні рішення. Тим часом у ДБР за фактом побиття солдата розпочали досудове розслідування. За даними слідчих, життю та здоров'ю строковика вже нічого не загрожує. А от командиру світить покарання – від 8 до 12 років ув'язнення. Попередня кваліфікація правопорушення, перевищення військовою, службовою особою влади чи службових повноважень, вчинені в умовах воєнного стану. Це частина 5 статті 426 приміткою 1 Кримінального кодексу України. Катерина Шевчук, Давид Авершин, новини 33 канал. СБУ остаточно встановила особу розстріляного у полоні бійця. Загиблий снайпер 163-го батальйону 119-ї окремої бригади ТРО Чернігівської області Олександр Мацієвський. Ідентифікувати чоловіка вдалося після спілкування з рідними та побратимами, а також судової портретної експертизи. МЗС Молдови ж повідомило, загиблий мав і їхній паспорт. Попри це, за хоробрість та віру в Україну, президент присвоїв бійцю звання героя посмертно. Сьогодні я присвоїв звання Герой України Олександру Мацієвському, солдату, людині, яку знатимуть всі українці, людині, яку пам'ятатимуть вічно за його хоробрість, за його впевненість в Україні і за його слава Україні. Герою слава, героям слава, Україні слава.
Зерна розбрату по всьому світу. У центрі Кишинева відбувся черговий мітинг проросійських сил. Під час зіткнення із учасниками акції поліція затримала 54 особи. Переважно мітингарі пенсіонери вимагають у влади сплати комунальних рахунків. У цьому чітко видно руку Кремля. Організатори протесту відомі у Молдові прихильники Росії, партія ШОР. Навколосвітня подорож білоруського диктатора триває. Самопроголошений президент Олександр Лукашенко вперше за 17 років прибув із офіційним дводенним візитом до Ірану. Так у Тегерані відбулися переговори з очільником країни Ібрахімом Раїсі. І наразі вже відомо, спільно ухвалили дорожню карту, яка передбачає всебічну взаємодію країн у різних сферах. До того ж, соратник Путіна похвалив Раїсі за те, що той вдало ладнає із західними санкціями. Є чого повчитися. Едины во мнении с президентом Ирана, что санкции – это время возможностей. Для нас очень важно не потерять это время. Ми б не надто зосереджували свою увагу на мандрівках білоруського диктатора, проте зрозуміло, що він не самостійна політична фігура, а хулуй Путіна. В Ірані Лукашенко, як гауляйтер Білорусі, домовляється насамперед про російські питання. І цим самим він займався тиждень тому у Китаї. Тепер з'явилася інформація, Сі Цзіньпін планує візит до Москви, а після поговорити з Володимиром Зеленським тільки онлайн. Про це повідомляють світові ЗМІ, а в Офісі президента України поки що підтвердження не дали. Про що може йтися, розпитаємо політолога Олексія Яку. Кубіна. Пане Олексію, вітаю вас. Вітаю вас також. Давайте почнемо із все ж таки ось цього Лукашенка. Його, ну, після того, що він наговорив минулого тижня, то людиною взагалі його, якщо чесно, називати не хочеться. Не те, що якимось самопроголошеним президентом чи ще чимось. Він вже самопроголошена людина. А якщо ми будемо ось про це говорити, то ми теж бачимо, що ізгої вже не ізольовані. Вони їздять один до одного, вони обмінюються своїми, ну, от як можна повчитися в Ірану, як обходити санкції, як з цим жити велику кількість десятків років. Ну і все в них, в принципі, нормально. Про що, в принципі, ось це свідчить? Зараз оце Китай, Іран, Індія дещо відділяється, бо хоча би там про стелю цін на нафту, ну все ж таки йде за західним світом. Що ми бачимо зараз? Ну, хочеться сказати, що формується на наших очах союз аутсайдерів, так, вигнанців. Ну, якщо це вдала, до речі, метафора. Якщо серйозно, то насправді, мені здається, Лукашенко переслідує декілька цілей. Ну, коли б він їздив у Китай, у мене складалось враження, що, можливо, окрім того, що він домовлявся там про якісь додаткові поставки, які потім могли біти до Росії, ми це розуміємо, що цей момент може бути присутній. Але я не виключаю, що він домовлявся з Цзіньпінем, в тому числі, щоб той впливав на Путіна, і Білорусь, зрештою, не вступила в активну фазу війни проти України. Да? Тобто, тому що у кого, але у Сун Цзіньпіня точно вплив на Путіна є. І я не виключаю, що, можливо, там були певні домовленості між Лукашенко і Сун Цзіньпінем, тому що, я нагадаю, що якраз Китайська Народна Республіка десятки мільярдів доларів вклала в Білорусі. Я не думаю, що вона через санкції дуже б хотіла, щоб ці десятки мільярдів опинилися під таким же санкційним тиском, під яким зараз знаходиться Російська Федерація. З приводу Ірану, тут і вигнанці, спроба вигнанців об'єднуватися, я не виключаю, що тут справді може бути історія, щоб щось поставляти через Іран, ну, тобто з Ірану в Білорусі, а далі в Росію, якісь обходити моменти. Але ключовий тут момент, все ж таки, мені здається, глобально, це остання активізація Китаю. І тут є декілька причин, на мою думку. По-перше, Китай не хоче потрапити теж під горнило західних санкцій. А я нагадаю, що оцей китайський так званий пункти, це його складно назвати мирним планом, але просто пункти, вони з'явилися тоді, коли західні пресі почали активно писати про потенційний продаж Китаєм зброї. Знов-таки, тут можна просто повторити слова Девіда Рахамі, що якби Китай реально хотів якогось мирного плану, просто російським військам можна забрати з території України. І, власне кажучи, цей пункт номер один ми можемо обмежитись пунктом про суверенітет. Останні розмови про візит Сін Цзіньпіня до Москви, як на мене, це більше відповідає інтересам наразі Російської Федерації. Бо вона знаходиться зараз під санкціями, і їй би дуже хотілося, щоб Сін Цзіньпінь показав, ну, знаєте, таку от пряму прив'язку. Бо в Росії б це трактували як пряму підтримку Китаю з боку, ну, тобто Росії з боку Китаю. Але мені здається, що сам факт того, що Сін Цзіньпінь, помітьте, він, ну, і у Піскові сьогодні заявили, що вони поки що
не володіють інформацією про конкретний час візиту Сі Цзіньпіня, я думаю, що це показником того є, що скоріше поки що ще це не домовлено. Китай прийде тоді, коли буде йому вигідно. А з приводу можливого розмови з Володимиром Зеленським, то так, Китай стає активніше в дипломатичному фронті. Ми це побачили на минулому тижні, коли Китаю вдалося домовити між собою Іран і Саудівську Аравію. І це насправді тим самим Китай показав, що він, окрім такого економічного впливу, може застосовувати певні дипломатичні інструменти. Я думаю, що нам потрібно насправді користатися з тих моментів, що Китай хоче тепер виступити в якійсь дипломатичній площині, і тим самим у нього є ключі щодо впливу на Путіна. Можливо, нам, знаєте, що тут ще потрібно зробити? У нас поки що немає посла України в Китайській Народній Республіці. Можливо, було б дуже непогано в цій умовах такої активізації Китаю, коли Китай намагається показати себе нібито нацхватка і так далі, можливо, було б дуже непогано призначити цього посла. Тобто ви не бачите того, що рухи, дії і висловлювання, які зараз робить Китай, вони, власне, спрямовані проти України. Вони більше спрямовані проти США, так? І проти США, абсолютно, проти Європи. Ви абсолютно праві, абсолютно. І дивіться, і Китай, він не хоче бути в союзі ізгоїв. От в цьому. Він не хоче там знаходитись. До речі, як Індія теж. Помітьте, що коли з нею поговорив пан Блінкен, то ми бачимо, да, і Сполучені Штати Америки, то вони переконали її дотримуватись цієї стелі в $10. Більш того, помітьте, на дрейф Туреччини, який теж почався після візиту пана Блінкена, і одразу окремі експортні позиції Туреччина почала закривати, хоча до цього дозволяла, да, товарам проходити в Росію. Тобто, я до чого веду, що бути в союзі ізгоєм, навіть ці країни, які мають свої складні стосунки з Заходом, вони не хочуть. І нам потрібно цим користатися. Китай не хоче бути під санкціями американськими. Він зав'язаний на американський ринок. Тобто, російський ринок йому жодним чином не зможе заповнити ті лакуни, які виникнуть через санкції американців. Ну і, власне, якщо говорити ось про це, ну, насправді для українців також потрібно це пояснювати, так? Що так, в цій так, ситуації абсолютно. Україна не пуп землі, от просто. Тут треба бачити, і це в даній ситуації навіть для нас, мабуть, вигідно, так як і ви зараз кажете. Так. Ну, а щодо Заходу і щодо США, ми знову ж таки бачили ось ця стаття, яка вже зараз під гучним таким заголовком з'явилася, про те, чи означає ось ці всі протистояння, початок Третьої світової війни. Звісно, там в самій статті все значно згладженіше виглядає, тобто автори переконують, що цього немає. Я просто не пам'ятаю, чи це The Economist писали, чи хтось інший, тому зараз не називаю видання, не запам'ятала, на жаль. Ну і, власне, якщо ми ось будемо розглядати так само, як автор це, щодо того, що ось Тайвань знову ж таки зараз, і ця активізація, вони просять, дайте нам зброю наперед, не так, як ви зробили з Україною, коли вже було занадто пізно. Все це зараз відбувається. Ви бачите щось, що може свідчити про початок Третьої світової війни? Бо нам, українцям, вже, мабуть, ми вже в війні. Що нам вже втрачати? Що нам вже чекати від ось цього всього? Як до цього всього ставитися зараз? Чи бачите якісь такі паростки? Ви знаєте, я б це назвав навіть не Третя світова війна, я б це назвав гарячий мир. От ми насправді знаходимо ситуацію гарячого миру, коли наша країна на собі відчуває в контексті російсько-української війни. Це найбільша війна в Європі після 1945 року. І добре, що є така увага, наприклад, з боку Заходу до цього. Але факт залишається фактом, що в цілому світ вступив в епоху турбулентності. В тому числі це може бути пов'язано з економічними сувами, які відбуваються в світі. І якщо говорити про можливий, наприклад, початок якоїсь великої конфлікту в інших точках, то це не виключено. От давайте чесно скажемо, і я чесно скажу, Росія в цьому була б дуже зацікавлена. Наприклад, напруження або посилення напруження між Іраном і Ізраїлем. Та, я нагадаю, що на минулому тижні теж з'являлася така інформація, що Ізраїль може почати військову операцію в Ірані щодо їх ядерної програми. Або посилення ситуації навколо Тайваню. Хоча мені здається, що от якраз ситуація з нами, вона Китаю показує, що Захід так просто не відпустить цю історію з Тайванем. Що якщо Китаю будуть вважати, що військовим плані вони можуть це зробити, то так не вийде. І помітьте, що з приводу Тайваню Захід зараз займає позицію, це називається стратегічною невизначеності. Коли у американських посадовців питають, чи спрямують вони американські війська до Тайваню, вони говорять, і ми не будемо казати ні так, ні.
подивитись. Тобто тим самим у Китаї формується відчуття того, що, власне кажучи, може бути різна ситуація з приводу Тайваню. Тому я думаю, що от поки що ми знаходимося в цій ситуації гарячого миру, і ми тут справді є на передовій в підтримці світу, який побудований на правилах. Важливо, щоб Захід, до речі, теж цей фокус не втрачав уваги і про це не забував. Тому що мені здається, що все ж таки західні країни могли б нам допомагати більше. Звісно, так. Нам, українцям, мабуть, навіть не тільки здається, ми в цьому так, твердо так, переконані, так. Може, точно може, бо якщо ми бачимо навіть зараз, ну це розуміємо, позиція Швейцарії, нейтралітет. Які списують гаубиці. Так. Так, просто списують гаубиці, які можна було би, ну спишіть ви їх та передайте якимось чином, можна ж це зробити, але можна. Бачите, так, показують свій нейтралітет і цим навіть пишається. Пане Олексію, вам дуже дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. І нагадаю, що мали змогу поговорити про ось цей анонсований, але ще не до кінця візит китайського лідера до Москви. І потім так само можливу розмову із президентом України, але вже онлайн. Що це може означати і яку позицію зараз у світі займає Китай? Яким чином все це стосується України? І, власне, це ми обговорили із політологом Олексієм Якубіним. Із речами на вихід монахів УПЦ МП зобов'язали покинути територію Києво-Печерської лаври до 29 березня. За словами міністра культури Олександра Ткаченка, після закінчення цього періоду ченці зможуть залишитися у лаврі, однак лише за однієї умови, якщо перейдуть до ПЦУ. Окрім того, якщо московські священники надумають привласнити майно храму, нестимуть за це вже кримінальну відповідальність. Деталі в сюжеті. Фінітеля комедія. Києво-Печерська лавра зобов'язала монархів УПЦ МП покинути територію національного заповідника до 29 березня. Саме тоді закінчується 10-річний договір про безоплатне користування культовими будівлями та іншим майном. Ясне, ясне, пані пошле, до Москви. До Москви. За словами міністра культури Олександра Ткаченка, таке закінчення епопеї з московським патріархатом в Україні цілком логічне. Укладали безстроковий договір ще у 2013 році. Люди, які мали безпосередні контакти з Кремлем, Янукович та Азаров. Не просто розривання контракту чи угоди, а попередження стосовно, в тому числі, викладеного в листі офіційному, що там є порушення, призначена ревізійна комісія, яка в тому числі перевірить і характер, формат використання майна, яке було надано. За останні роки репутація московського патріархату в Україні зруйнувалася вщент. До того ж, нині частина промосковських монархів під слідством, тож їх перебування на території святині неможливе. Треба допомогти цій церкві вийти із оцього колапса, в який вона сама себе завела. Це не держава її завела, не Томос. Не українська церква православна, мається на увазі ПЦУ. Окрім того, міністр попередив монархів УПЦ МП. Якщо вони надумають забрати із собою бодай якісь цінності обителі, то нестимуть вже кримінальну відповідальність. Для цього до складу спеціальної комісії ревізорів увійшли представники СБУ та МВС. Єдиний вихід, як священники можуть залишитися в лаврі, перейти до ПЦУ. Я тут сподіваюся на конструктив з боку представників УПЦ МП, так мовити, керівництва всіх цих торгівельних мереж, які там створені, а наше життя, я переконаний, має продовжуватися. Натомість скандальний архієрей Павло, більш відомий як Паша Мерседес, своїми висловлюваннями вкотре підтвердив необхідність викорінення московського патріархату з нашої країни. Днями під час проповіді в одному з храмів Нижньої Лаври він заявив, що апокаліпсис починається з України, а духовенство ПЦУ звинуватив у оскверненні Трапезного та Успенського соборів. Ми будемо до останнього відстоювати свої права. Ми будемо до останнього відстоювати свої святині. Є люди, які, одягши на себе священські одежди, які мечтають осквернити все, що можна. Катерина Шевчук, Давид Авершин, новини, 33 канал. Знайшли хорошого росіянина. У ніч із 12 на 13 березня у Лос-Анджелесі прийшла 95-та церемонія нагородження премії «Оскар». Найкращим повнометражним документальним фільмом стала стрічка канадського документаліста Деніела Ройера «Навальний». У цій же категорії був і наш кінофільм «Будинок зі скалок» про долю дітей із притулку на Донбасі. Але кому ж це цікаво? Отримувати статуетку вийшла дружина Навального у криваво-червоній сукні. Про війну в Україні, звісно ж, змовчала. Натомість заявила, що мріє про вільну Росію. До слова, нашому президенту у виступі на церемонії відмовили, мовляв, поза політикою.
Мій чоловік перебуває у в'язниці просто за те, що захищав демократію. Олексію, я мрію про день, коли ти опинишся на волі, і наша країна буде вільною. Залишайся сильним. Ім закони не писані, російські суди садять за грати українських військовополонених. Можуть навіть призначити найвищу міру покарання – смертну кару. Звинувачення, вигадані зізнання, вимучені, а про незалежних спостерігачів там навіть не чули. Це все порушення Женевської конвенції. Тож, за межами Федерації такі рішення – фільчена грамота. Незаконно засуджені військовополоненим на окупованих територіях російські квазісуди виносять вироки на десятки років ув'язнення, а то й смертну кару. В Росії існує мораторій на смертну кару, але руками квазі-правових систем, які вона створила на окупованих територіях, вони це собі дозволяють. Засудження військовослужбовців є забороненим Женевськими конвенціями і в Лефортово, ну, принаймні, поки що ми цього не бачили, що вони роблять, але ось руками ДНР і ЛНР так званих вони це намагаються робити. Так, у 2015 році українського військового Богдана Пантюшенко засудили на 18 років позбавлення волі за нібито підрив моста на дорозі Донецьк-Авдіївка. До слова, свою вину він визнав під примусом. Місто, де з тебе просто вибивають і все, там по-іншому бути не може. Тобто, ну, тебе уб'ють, або ти скажеш, навіть не уб'ють, закатують, там дуже вправно катують, і просто там все, що вони хочуть, ти все скажеш, ти все підпишеш, там якби вибору немає. Військовий каже, у той час із полоненими поводилися, як хотіли. На окупованих територіях панувала анархія. Вони почали просто проводити якісь там процесуальні дії. Почались допити. Раніше різні органи якби займалися цими процесами. В кінечному ітогі в 2017 році, в 2017-му, це перейшло під Генеральну прокуратуру. Тоді почалися допити всіх полонених і заручників, почали переводити до СІЗО. Завдяки обміну полоненими військового звільнили з лап окупантів вже через 4 роки після вироку, а тому повністю він його не відбув. По суті, ці вироки є нікчемними і нічого не означають для подальшої долі військовослужбовців. Ну, хіба що з цієї точки зору, що їх нарешті залишать в спокої, перестануть тягати на допити і на так звані ці свої шоу під назвою суди. Щоб призначити покарання військовополоненому, суд має дотримуватися Женевської конвенції. Одним із її пунктів є наявність незалежної організації чи особи, яка зможе підтвердити правдивість судового рішення. Втім, у рашистів навіть таке поняття відсутнє. Чи були судді, які винесли вирок, незалежно обрані? Чи мають вони такий тест на упередженість? Ні, вони не були, тому що їх призначили невідомо за якою процедурою. Їх призначила окупаційна адміністрація. Чи забезпечено право на захист? Ні, не забезпечено. Там навіть не було якогось незалежного спостерігача в цьому процесі, який би міг би сказати або верифікувати хоч би трошки ці процедури. Дарія Курнос, Давид Авершин. Новини. 33 канал. Дорога посівна, добрива та засоби захисту рослин зросли в ціні наполовину, пальне на відсотків 30. Втім, сіяти ярину вже почали. Першими в останній день лютого стартували аграрії Одещини із горохом. І з якими проблемами зіштовхнулися і ще зіштовхнуться наші агрохолдинги і фермери, розпитаємо Олександра Гапона, голову громадського об'єднання «Українська аграрна асамблея». Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава і прийміть перш за все вітання, бо знаємо, що у вас сьогодні день народження. Звісно, як і усі українці, чого ми можемо ще бажати один одному зараз? Тільки перемоги. Ну і, власне, щодо ось цього, так, і працюють, бо тут можна, так, і доречно казати, дуже теж так само не люблю, коли всіх починають, що вони працюють на якихось фронтах, так, інформаційний там і все інше. Але аграрії зараз в цій ситуації часто фактично поблизу фронту і все рівно продовжують сіяти, і ми бачимо, що і вони з цим всім борються і потрапляють так само і на міни, і на розтяжки, але все рівно йдуть, бо знають, що треба обробляти землю. І того, з якими проблемами вони ось зараз, аграрії українські, найбільше зіштовхнуться і яку буде вирішити найважче?
Я би розділив ці питання на дві частини. Перша частина – це дійсно військові дії напряму, які зараз відбуваються в Україні. То, що ви сказали, забруднена мінами територія, яка є на Харківській області, Херсонській області, частині Донецької, яка зараз не окупована, і на інших, де йдуть обстріли і лишаються снаряди, які не розірвані на сьогоднішній момент. Це ця проблема, яку ми не можемо вирішити ні самі, ні наша держава. Є друга проблема – це відсутність коштів і фінансування. Бо на сьогоднішній момент ми продали на 20 мільйонів менше зернових, ніж ми мали продати в минулому році. Це все обігові кошти. Програма 579, яка зараз працює, вона має працювати на повну потужність, бо ми не досіялися, вся Україна не досіялася восени, і так само вона не досіється навесні, бо немає коштів у аграрії. Треба залучати інші, будь-які важелі для того, щоб аграрії отримали кошти. Це мають бути кредити від приватних компаній, від громадських об'єднань, що і ми зараз ведемо перемовини, для того, щоб мати змогу посіятись на цей. Це ми так само знаємо про цю програму, що вона була довгий час фактично заморожена. Ну, тобто вона ніби триває, але її треба було продовжити і наповнити, зрозуміло, грошима. Чи відомо вам зараз, чи вона все-таки стартувала? Бо ми так само кілька тижнів тому говорили із вашим заступником, якраз тоді йшлося про те, що ще зволікали, ще чогось чекали, хоча вже було зрозуміло, що посівна на носі. Ну, тобто вона вже фактично тоді розпочалася. Чи зараз її відновили, чи поки що це треба почекати? На сьогоднішній момент програма працює, бо програма працює не тільки, коли виділяються кошти. Коли приймають документи, для того, щоб отримати кошти, потрібно здати документи, потрібно зробити роботу, яку роблять економісти наші на підприємствах. І на сьогоднішній момент ми надіємось завтра, післязавтра, вівторок, середа, що ця програма запрацює, як ви вірно сказали, наповниться коштами. Бо дуже багато заявок, більше ніж в минулому році, зараз лежить саме під цю програму. Як будуть виходити от із цієї ситуації аграрії? Тобто я маю на увазі не тільки кошти, якщо у випадку їх не буде в тій кількості, яка буде насправді потрібна. Ми це теж розуміємо, що всі позатягували паски, як тільки може бути. Від чого будуть відмовлятися? Тобто будуть переходити на якісь інші види культур, які будуть вирощувати? Будуть скорочувати самі посіви? Чи не будуть їх обробляти такою великою кількістю? Ми знаємо, часом цим навіть людям звичайним здається, що найменше, що цим трохи зловживають проти там шкідників і ось цього усього. Які існують варіанти? Що вам про це так само вже відомо? Дивіться, є графік внесення грошових коштів в аграрній сфері. Він прогнозується за 3-4 місяці до того, як вона починає діяти, ця сама робота. Тому змінювати вже ніхто нічого не буде, просто люди або скоротять площі, на які будуть сіятися, але немає сенсу не вносити якісь мінеральні добрива чи засоби захисту рослин, чи ще щось інше, щоб не отримати врожаї. Тобто перше, що може бути, вже змінили сівозміну. Багато підприємств змінили сівозміну на цей рік. І на цей рік вона буде відрізнятися в кукурудзі, так само, то її зменшать посівні площі і так далі. Але вносити менше міндобрив чи чогось ще засобів захисту рослин не можна. Це не дасть ніякого зиску, тому на цьому економити ніхто не буде. І будемо надіятися, що все рівно програми уряду запрацюють. І не тільки урядові програми, а й волонтерські програми, програми громадських об'єднань, які теж під це підтягуються. І будемо надіятися на врожай не менше, ніж 50, а може, хоча б 45 мільйонів тонн на наступний рік. Наше міністерство говорить про те, що ми отримаємо 50, дай Бог, щоб воно так і було. Що ми споживаємо, це 20-22 мільйони тонн на минулий рік. Я думаю, що нам вистачить і для внутрішнього споживання, це 100%, і для реалізації, для отримання валютної виручки країни.
Я хотіла якраз вас спитати, який може бути найгірший сценарій, бо зрозуміло, що ви його так само розглядаєте і прогнозуєте. Мені здається, що ви зараз якраз вже дали відповідь на, власне, на це питання. Так, ми зараз дивіться, ми розглядаємо позитивні, негативні сценарії, але є якісь більш-менш реалістичні, то, що я вам зараз озвучив. 45-50 мільйонів ми маємо отримати, окрім грошових коштів, які треба внести, окрім такої факту війни, яка є, є ще розподіл, природа і все, навіть в кращі часи ми все рівно на це звертаємо увагу. Пане Олександре, вам дуже дякую, що нині конкретно навіть знайшли час для нас і для того, аби для наших глядачів розказати про те, як стартувала посівна весняна, з якими проблемами зіштовхнуться аграрії, але все ж таки навіть реалістичний прогноз для нас, українців, він є оптимістичний. Про це ми якраз і говорили з головою громадського об'єднання «Українська аграрна асамблея» Олександром Гапоном. Завертають на митниці. Українські благодійники і досі борються із багаторічною проблемою. Не можуть передавати та отримати гуманітарні вантажі за кордону без перешкод. На пропускних пунктах то затримують документацію, то довго перевіряють її та прискіпуються. У цьому звинувачують службовців ДМС. Деталі у Дар'ї Курнос. Перешкоди на пропускних пунктах. Часто волонтери не можуть передати чи отримати гуманітарну допомогу з-за кордону вчасно. Скаржаться все через прискіпливість українських митників. Ми не змогли виїхати за автівкою. Хлопці, які повинні були її забирати, залишилися без дозволу. І прийшлося їхати нашим дівчатам. І три ночі на кордоні вони чекали, коли їх пропустять цією автівкою. Це перше. По-друге, звісно, допомога для деяких регіонів. Для мене це проблема для Запорізької регіону. За счет того, що там йде кримінальна справа про розкрадання гуманітарної допомоги, ми не можемо отримати допомогу на цей регіон. Складається враження, що всі хочуть допомогти, окрім них. Ну, не буду говорити конкретно, тут люди збирають, донатять, останні заощадження витрачають для того, щоб, вибачте, той джип 15-річний пригнати і передати військовим. А сама процедура його заїзду, оформлення і передачі, вона така бюрократична, що, ну, той волонтер, він витрачає масу свого життя і часу, щоб довести питання до кінця. У митників своя правда – нормативно-правова база. Переконують, непорозуміння на пропускних пунктах можуть виникати через неправильно заповнену або недостатню кількість необхідної документації. Питання ввезення гуманітарної допомоги на сьогодні регулюється постановою Кабінету міністрів 174. Там передбачено додатком номер один зразок самої декларації, і потрібно якби чітко заповнити, безпосередньо звернув би увагу на заповнення графи «одержувач». Там їх небагато, тих граф порядка 10. Щоб зазначати вірно одержувача, там, ну, зокрема, там не писати Хмельницька облдержадміністрація, а той благодійний фонд, наприклад, чи на який безпосередньо йдеться гуманітарна допомога. А щоб форс-мажорів не було, варто мати при собі необхідні декларації на гуманітарний вантаж. Крім того, якщо це допомога у вигляді військового обладнання, обов'язкова вимога – гарантійний лист від військової частини. Щоб пропуск швидше здійснювався, це якісь документи додаткові, мається на увазі ті самі дарчі, документи від іноземних донорів. Ми розуміємо, що це має бути під контролем, ми розуміємо, що це має бути все прописано, задекларовано, але є такі речі, коли дуже часто не лише українська митниця, а й польська так само не входить в ситуацію в тому, що зараз війна в країні, що особливо на початках, коли дуже гостра необхідність була в дуже багатьох речах, від засобів захисту до автомобілів. І десь там то в загальну колейку ставайте, заїжджайте, завозьте автомобілі, то ще щось. Краще пізно, ніж ніколи. Влада збирається розрубати Гордіїв вузол, максимально прибрати перешкоди для забезпечення ЗСУ. Це питання потрібно вирішувати комплексно. Ми сьогодні з колегами народними депутатами поспілкувалися на цю тематику в першій панелі дискусії. І думаю, і будемо депутатські звернення готувати до саме керівників центральної органів виконавчої влади, до керівника митної служби, податкової, до Нацполіції, для того, щоб вони з відповідальністю ставилися саме до роботи волонтерів. Дар'я Курнос, Олександр Мельников, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал. Українські бандеробайки, павербанки на колесах. У Хмельницькому тернопільські благодійники представили електровелосипеди. Вони повністю безшумні і мають портативну зарядку, тому зручні для військових.
Спочатку повномасштабного вторгнення понад сотню таких передали на передову за волонтерські кошти. Дані електробайки вже виготовляються більше 10 років в Україні. Ми маємо міжнародні нагороди. І це є продукт інноваційний, який використовується на зеленій енергетиці. Тобто він заряджається, це повністю електричний електробайк. Він може заряджатися від електромережі, може від автомобіля, може від сонячних панелей. Коли почалися активні бойові дії, ті велосипеди, які в нас були, ми віддали в Збройні Сили України. Вони зараз боронять країну. І ми зрозуміли, що дана річ дуже потрібна, оскільки в неї є одна особливість. Вона є взагалі безшумна. Тобто це потрібні речі, які виконують ці функції. Жоден транспортний засіб інший цих функцій не виконує, тому що якщо автомобіль цей він видимий, його далеко чути, чи мотоцикл аналогічно. А цей транспортний засіб є повністю безшумний. Це ви бачите модель медик, оскільки ми зрозуміли, що крім того, щоб виконати спецоперації, тихенько виїхати, заїхати в ліс, в ярок, виїхати з нього так непомітно, відстань 150 кілометрів він долає. Швидкість може бути 70, може бути 90 кілометрів на годину. Повірне подорожчає, українцям треба готуватися до зростання вартості послуг, водопостачання та водовідведення. Рішення про зміну тарифів для 33 підприємств має ухвалити НКРЕКП цього місяця. У списку, зокрема, Кам'янець-Подільська «Міськтепловодоенергія» та «Хмельницькводоканал». Чи значним буде це підвищення, розпитаємо Василя Новачка, заступника Хмельницького міського голови. Пане Василю, вітаю вас. Вітаю. Розкажіть нам, будь ласка, тільки зараз платять хмельничани і за водопостачання, і за водовідведення, і ось в зв'язку із цим запропонованим підвищенням, скільки будуть платити? Чи відчутний це буде удар по кишенях наших містян? Останній раз тариф на воду коригувався в 2021 році. Коригувався тільки на зростання мінімальної зарплати, ну і, власне, все. Наразі у Хмельницькому одні з найнижчих тарифів на воду в Україні. Власне, ми платимо 14 гривень 17 копійок за постачання води і 13,22 за водовідведення. Ну і, власне, ці тарифи є неринковими, тому з бюджету Хмельницької міської ради цього року передбачений допомога комунальному підприємству «Водоканал» у розмірі майже 24 мільйона гривень. Власне, чому тариф є збитковим? В першу чергу це через електроенергію. Мешканці звикли до ціни на електроенергію гривня 68 чи гривня 44, залежить від того, скільки люди споживають. Але для інших споживачів, комерційних, а «Водоканал» є комерційною структурою, вартість електроенергії значно вища. І цього року середня ціна для комерційних структур сягає понад 6 гривень за 1 кВт. «Водоканал» є дуже і дуже енергоємним підприємством через те, що постачати воду з Чернелівки, яка за 30 кілометрів від Хмельницького, потребує використання дуже потужного насосного обладнання. Також дуже потужне насосне обладнання працює на водонасосних станціях у місті для того, щоб подавати його в місті. Ну і, звичайно, після того, як люди скористалися водичкою, цю водичку також треба насосне обладнання відкачати на каналізаційні станції, потім на головну каналізаційну станцію, потім на очисні споруди. І, власне, з очисних споруд також насосами воно відкачується вже очищена вода в річку. Сам підприємство «Водоканал» споживає електроенергії більше, ніж весь Красилівський район разом в промисловості, разом взяти, щоб ви розуміли от потужності нашого підприємства. І, власне, це десь близько 25 мільйонів кіловат на рік. Вартість електроенергії в тарифі «Водоканала» десь в районі 4 гривень. Цього року вона вже по 6, власне, отакий от величезний розрив ми частково поки що перекриваємо з міського бюджету.
Пане Василю, скільки безпосередньо хмельничани тепер платитимуть? І от чи вже буде перекриття оцих 24 мільйонів, про які ви кажете? Бо, наскільки я розумію, там не настільки великі суми додадуться до платіжок хмельничан. От, наприклад, якщо я за холодну воду тільки, так? Там в мене окремі якісь такі речі є. Я використовую, ну, 2 куба, наприклад, води, то мені, ну, скажімо так, 30 гривень треба було заплатити за холодну воду. За водовідведення, зрозуміло, трошки більше, але це теж до сотні гривень. І зараз от те, що буде додано, чи воно зможе перекрити ось цей величезний дефіцит? Ми не знаємо, чи буде додано. Так? Чому не знаємо? Тому що у грудні минулого року НКРЄ вже засідали і вже прийняли рішення про те, щоб скоригувати тариф для водоканалів в Україні. Потім в кінці грудня було ще одне засідання, і вони відмінили своє рішення. Тому ми не можемо сказати, буде зростання чи не буде. Тариф затверджує Національна комісія, не виконком, не міська рада. Власне, те зростання, яке необхідне, воно незначне, 10-15%. І ви правильно підкреслили, що на сумі 50 гривень за кубічний метр, за 2 кубічних метри, це, власне, ну, це ніщо, да? Ще плюс 10-15 гривень, я думаю, не більше. Власне, воно необхідне для водоканалів українських, тому що невчасна сплата за електроенергію призводить до відключення постачальникам, ну і, власне, може виникнути колапс. Ми підтримуємо наше комунальне підприємство, слідкуємо за ситуацією, буде прийнятий НКРЄ тариф, буде водоканал використовувати, не буде НКРЄ прийнятий тариф, будемо його дотувати з бюджету для того, щоб містяни могли отримувати належну послугу. Ну, просто треба нам, мабуть, самим до того і теж готуватися, бо якщо от за світло, знову ж таки, подивитися кілограм помідорів, який коштує там 200 гривень вже з гаком, і за світло теж, якщо, ну, помірно використовуєш, теж десь 200 гривень, але за цілий місяць. І з водою точно те саме. І от в Хмельницькому, коли це, ну, фактично джерельна артезіанська вода, і не кожен, далеко не кожне місто може похвалитися тим, що в них, ну, така вода тече із-під крану. І це теж треба цінувати, мабуть. Ну що ж, я так розумію, зараз ми також для наших глядачів пояснюємо, що такі рішення приймаються в Києві, ви вже маєте дотримуватися тих позицій, які тут є. Ну і наостанок, якщо все ж таки буде прийнято ось це рішення, то ми так розуміємо, що теж там передбачено кілька етапів для його впровадження. Чи можете нам про це щось сказати, чи, зважаючи на те, що нічого ще не прийнято, то говорити про майбутнє аж настільки прогнозувати буде важкувато? Насправді, так, ми не можемо спрогнозувати, що будуть затверджувати. Є розрахункові тарифи, їх певний період комісія розглядає, відкидає, зменшує, каже зменшити або збільшити, після чого приходить саме засідання комісії. На засіданні комісії можуть прийняти зовсім інше рішення, яке не те, яке є в проєкті. Ну, але орієнтовно 10-15% більшого зростання водоканали, не тільки Хмельницький, ви ж бачите, як воно приймається в комплексі. Та, тобто водоканали по всій Україні, які підпадають під регулювання національного регулятора, будуть скориговані всі десь приблизно тому відсотку. Незначному. Насправді, коли ми говоримо про платіжку, і навіть по собі дивлюся, найбільше займає газ, у кого є газ, у кого централізоване тепло, тоді тепло, але яке також залежить від газу. От тут основна проблема наших платіжок, і дуже сподіваємося, що уряд і надалі зможе стримувати ціну на природний газ в Україні. Так, бо дуже багато усього насправді на українців накладається. І ще останнє запитання, чи включений так само, бо ми знаємо, що в платіжці щодо водоканалу є ще один такий пункт, називається абонентська плата, чи включений і він в перерахунок? Ну, чи буде розглядати, в принципі, перерахунок НКРЄКП, чи тут залишається все сталим? Плату, абонентську плату як на водоканалі, так і на теплоенерго розраховується безпосередньо на комунальному підприємстві і затверджується наказом керівника по підприємству. Було бажання водоканала переглянути, скоригувати цього року абонентську плату, ну, але ми їх переконали про те, що
Наразі це не дуже доцільно, і розуміючи ту складну фінансову ситуацію людей, абонплата в Хмельницькому що на водоканалі, що на теплоенерго у 2023 році переглядатися не буде, залишиться на тому самому рівні. Зрозуміло, пане Василю, вам дуже дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. Якраз розказали, що означає ось це можливе рішення, бо воно таке можливе ще. НКРЕКП щодо перегляду тарифів безпосередньо на водопостачання і водовідведення, зокрема і для Хмельницького. І про це ми говорили із заступником Хмельницького міського голови Василем Новачком. Зібрали 10 тисяч книг. Завершився благодійний збір літератури для наших переселенців у Іспанії. Книжкова фура відправиться на Піренеї вже у березні, у кінці березня. До того ж, визначили переможців. Найактивнішим вручили подяки. Більше про проєкт розповість Сніжана Мазур. Від Всеволода Нестайка до Тараса Шевченка навчальні заклади Хмельниччини наповнили цілу вантажівку українськомовною літературою. Зібрали 10 тисяч книг для наших переселенців у Європі. Юні телевізійники також підтримали благодійну акцію. Нам дуже сподобалось долучитись до цієї акції. Ми допомагали дорослим, приносили книги, збирали по школах. Та, до речі, самі приносили книги. Я ось, наприклад, принесла 300 книг. Саме безпосередньо ліцей зміг зібрати понад 950 книг. А Грицівська громада спільними зусиллями зібрала більше тисячі книг. І там були як і дитячі книги, так і книги для дорослих. Тобто це будь-яка література українською мовою. За такі добрі справи адміністрації шкіл найактивніших волонтерів нагородили подяками. Найбільше книг зібрали Дунаєвецький ліцей номер 1 та Грицівський. Ми зібрали 1415 книжок. Всі долучилися. У нас навчається 800 учнів, майже кожна дитина долучилась. По одній, по дві книги були такі, що дійсно приносили 50 і 20 книг. Це була така активність, і ми відчули. Ми відчули оцей дух, що ми тут на місці робимо маленький-маленький вклад в нашу перемогу загальну. Над проєктом працювали протягом лютого. До Хмельницької ОВА звернулася Міжнародна асоціація українців за кордоном із чудовою ініціативою зібрати українську літературу для переселенців, які проживають у місті Валенсія. Ідею одразу підтримали благодійна організація «Захисти Хмельниччину» та дитяче телевізійне агентство «33 канал». І ми відгукнулися на цю пропозицію, адже ми розуміємо, що в першу чергу розуміємо, наскільки вони потребують там цю літературу, тому що це зв'язок з батьківщиною. І розуміємо, що ми, українці, ми маємо підтримувати один одного незалежно від того, в якому куточку світу ми знаходимося. Тому було запропоновано департаменту освіти організувати збір цієї літератури. До цього заходу долучилось близько 300 закладів освіти. Це майже 33 громади нашої області. Акція так сподобалася дітям, що книг зібрали більше, ніж планували, тож проєкт масштабували. На сьогоднішній день вже досягнуті домовленості, що по всій Іспанії буде присутня українська література, а найбільша її кількість буде представлена у місті Валенсія. Вже в процесі реалізації проєкту ми підключили діаспору і з Німеччини, і з Польщі. І тому на основі благодійної організації «Поляниця», яка знаходиться у Варшаві, ми також відкриємо і там бібліотеку, і в Німеччині у місті Кьольн також буде присутня Хмельницька наша бібліотека. І куди ж без подарунків благодійникам? На дітей чекали сюрпризи, розважальна програма та показ анімаційного фільму «Мавка». А книжкова фура розпочне свою подорож Європою вже наприкінці березня. Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини. 33-й телеканал. Весна йде. У Хмельницькій області цього тижня синоптики очікують вищу температуру повітря, аніж минулого тижня, від 13 до 15 з позначкою плюс у день та від 0 до плюс 5 вночі. А опади, якщо і будуть, то незначні. Погоду на цьому тижні на Хмельниччині визначатиме поле підвищеного тиску, тому на відміну від попередніх тижнів погода буде більш стабільною і стійкою. І лише, значить,
в кінці дня 15 березня та вночі 16 березня в улоговині північно-західного циклону буде проходити атмосферний фронт, який викличе невеликі опади. І, на жаль, знову це можуть бути вони у вигляді мокрого снігу. Завтра на Хмельниччині істотних опадів ми не чекаємо. Вітер збережеться південно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду. По області очікуємо пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі у Хмельницькому 1-3 тепла, по області від 0 до 5 тепла, в день по області 11-16, у місті Хмельницькому 12-14 градусів тепла. 15 березня ми очікуємо погоду без опадів, деяке зниження температури вночі до 2 градусів тепла, 3 морозу, в день до 3-8 градусів тепла. А 16-го, як я вже говорив, вночі при проходженні атмосферного фронту очікуємо невеликий мокрий сніг, в день істотних опадів не очікуємо, нічна температура очікується близькою до нуля, в день 3-8 градусів тепла. І в подальшому, впродовж 17-го і до кінця тижня, до 19 березня, істотних опадів ми не очікуємо, значить температура повітря поступово підвищиться. Вночі до 1-6 тепла, в день до 12-17 градусів тепла, і саме такі показники ми очікуємо в неділю. Власне, саме такими були останні новини. Більше інформації ви завжди знайдете на наших сторінках у соціальних мережах і обов'язково підписуйтесь на оновлення. Побачимося уже завтра.